О, что-то кассетное там. Сейчас так лупили. Слава Богу, что не поруч. Что здесь там. Дасть Бог принесе. А! Пронесло. Пронесло. Велик Господь. О, щось в мене трапилось з машиною. Не знаю, що. Може, пробило радіатор. От досада. Зараза яка. Ну, вже ви залишився. Слава Богу. Да, так близько ще не лупило. Температура ще не лізе вгору, то може і не пробило. Не знаю, подивлюсь. Заклеїв вже. І тут заклеїв. І тут. От так от. Все, можна відпочивати. О, та Шем зберіг мені життя. Слава йому, велика, велика, велика. Любий батько. Сохранив мене життя, мені. І навіть дав на машинці доїхати сюди, додому.